Американський юрист захищає у суді права 26-річного шимпанзе, якого тримають у спеціальній клітці у штаті Нью-Йорк. Незважаючи на те, що власник тварини має дозвіл на приватне утримання шимпанзе і не порушив жодного закону, правозахисник переконаний, що мавпа страждає, живучи наодинці. Адвокат Стівен Вайс вважає, що шимпанзе Томмі потрібно випустити у звіриницю Флориді. На одному з судових засідань Вайс порівняв утримання шимпанзе з передачею у власність рабів, яка колись мала місце у США. Суддя Карен Пітерс сказала, що стурбована аналогією і запропонувала юристові відмовитися від неї. Натомість сформулювати проблему як питання незаконного утримування тварин приватними власниками. На що Стівен Вайс відповів, що мова не йде про справу проти власника Томмі. Це питання законності утримувати шимпанзе за ґратами взагалі. У свою чергу власник тварини повідомив, що Томмі добре харчується, отримує весь необхідний догляд та полюбляє жити наодинці. Я не думаю, що хтось заслуговує на адвоката більше, ніж ці тварини, оскільки їхні права – це законні речі. Вони живуть як наші раби і не мають жодного юридичного захисту. Утримування їх у клітці призводить до того, що життя шимпанзе – це суцільна біль. Це викликає їхню передчасну смерть.